хотів би зупинитися на правовому забезпеченні охорони біорізноманіття. Справа в тім, що якщо ми переходимо, от ми тут тільки що відзначали, що є постанова Кабінету міністрів про збільшення такс за шкоду, нанесену довкіллю. Якщо ми переходимо практично про площину, що я можу сказати? Я можу сказати, що зараз в прокуратурі Солом'янського району міста Києва і в Генеральній прокуратурі поступила наша заява про притягнення до кримінальної відповідальності директора Центру еколого-експертної аналітики. Ви пригадуєте, багато хто з вас підтримав цей відкритий лист. Вп'яте ми звертаємось до прокуратури, щоб велося розслідування, передається це в міліцію і потім відмовний матеріал. Про що це говорить? Про те, що абсолютно некваліфіковані люди займаються цією справою. І от на таких прикладах, 8 місяців справа знаходиться на початковій стадії, а тим часом цілий степ розорюється, винищується бульдозером. Я кажу, що без прикладів ми не можемо підтвердити те, наскільки доповідь у нас, скажімо, повноцінною є. І я пропоную додати до розділу про біорізноманіття саме оцей, я це зроблю, але я думаю, що в інших регіонах подібна ж ситуація, що коли ми звертаємось до правоохоронних органів, абсолютно відсутня ефективна дія, яка б мала бути. І один момент, не вдалося, коли ми розглядали питання води і ландшафтів, я хочу, щоб ми відмітили маленьку таку рису, що до цього часу у нашій практиці балкова система розглядається як, скажімо, неудоб'я, або посудина для різних відходів, промислових і таке інше. Хоч водний кодекс забороняє змінювати рельєф річково-балкової системи. Водозбірного басейну. Так, і водозбірного басейну. Останній приклад, у Кривому Розі розчищають річку Сексагань, мул вивозять у балку. І це видається як досягнення, публікується на обласному рівні як досягнення. Я вже не кажу про те, що промислові об'єкти, як то кар'єри, заводи і таке інше, знову ж таки ці балки використовують як місце для звалищ. А в цілому ми говоримо, а де ж та вода? Звичайно, без оцих артерій ми не можемо говорити про повноводність річок. Ми маємо відмітити хибну політику, і законодавчо вона недостатньо пропрацьована і практична. Дякую.